З миру по нитці буде сорочка. Маленькі неточності у платіжках у Сумі дають величезні прибутки комунальникам. Нині найбільш сумнівні тарифи на послуги з утримання будинків і прибудинкових територій. От я в Києві виписав тільки на одній вулиці розбіжності приблизно однакових будинках від 1.80 до 5.38. Тим часом у профільному міністерстві все списують на споживачів і хочуть далі підвищувати тарифи. А ось ремонтувати зношені тепломережі не встигають. Сьогодні в складі теплопостачання відшкодовується тарифом тільки 61%, а в водопостачанні 73%. Тому різниця в тарифах – це якраз те, що держава бере на себе. Українці і за нинішніми тарифами переплачують удвічі, адже платимо за втрати у теплокомунікаціях, а в столиці взагалі почали приходити платіжки, де розцінки на кілька копійок вищі, ніж прописано у договорі з ЖЕКом. Ну, здається, різниця невелика. От в останньому випадку 94 копійки. Люди забувають, що ну, їх 94 копійки, хай вони удавляться. Але ж це виходить мільйони, що щомісяця мільйони з Києва зайві знімають. Так експерти порахували, майже з 3 мільйонів киян за місяць лише за однією графою тарифів комунальники заробляють зверху ще 2,5 мільйони гривень.